собі двоє мишенят – Круп та Берті. І півник – золотисте горлочко. Мишенята тільки й знали, що співали, танцювали. А півник тільки-но починає світати, схоплюється, спочатку всіх своєї пізнеї збудить, а потім й до роботи береться. От одного разу прибирав півник у дворі і побачив на землі пшеничний колосок. «Круй! Берт! А ходіть не сюди!» – загукав півник. «Гляньте, що я знайшов!» «Його треба обмолотити!» «А хто це зробить?» – спитає півник. «Тільки не я! Тільки не я!» – закричали Круй та Берт. «Добре, я сам обмолочу», – сказав півник. І узявся до роботи. А мишенята, ну, мов гілки гратися. Обмолотив півник колосок і гукає. «Аго! Круй! Де ти? Вер! Подивіться, ну, скільки я зерна намолотив!» Прибігли мишенята і запищали в один голос. «Тепер слід зерно до млина віднести, борошна намолоти!» «А хто ж понесе?» – запитує півник. «Тільки не я!» – закричав Круй. «Тільки не я!» – запищав Берт. «Гаразд!» – сказав півник. «Я сам понесу!» Завдав собі мішок на плечі півник та й пішов. А мишенята тим часом довгі лози граються. Одне через одного перескакують, веселяться. Повернувся півник з млина, кличе їх. «Сюди, Круй! Сюди, Вер! Я борошна приніс!» Прибігли мишенята, дивляться. Нахвалитися не можуть. «От який гарний півник! Який молодець! Тепер треба тісто замісити і пироги навекти!» «А хто тісто міситиме?» – запитав півник. А мишенята знову за своє. «Тільки не я!» – запищав Круй. «Тільки не я!» – сказав Берт. Подумав півник та й каже. «Ну що ж, доведеться мені!» Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч. А як піч натопив, посадовив у неї пироги. Мишенята й собі не гайнують часу. Пісень співають, танцюють. Спеклися пироги. Півник їх вийняв із печі, поклав на стіл. А мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. «Ох, і голодний я!» – пищить Круй. «Ох, як же мені їсти хочеться!» – пищить Берт. Та й чим душ за стіл сіли. «А поспривайте, ну!» – каже півник. «Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти!» Гучно запищали мишенята. «А хто колосок обмолотив?» «Ти обмолотив!» Уже тихіше відповідають обоє. «А хто зерно до млина носив?» «Ти, звісно!» Зовсім тихо відповіли крутівет. «А хто тісто замісив?» «Хто дрова носив?» «Хто піч натопив? Хто пироги спік?» все ти!» Ледь чутно прошепотіли мишенята. «А ви що робили?» А мишенята сказали. «Нічого!» Почали вони вилазити за столу. А півник їх і не тримає. «Хто ж таких ледарів пирогами буде пригощати?»